Пан Юрій майже щодня приходить на Алею Слави у Костелівці, запалює свічку та молиться. Тут, на честь його сина, що загинув, захищаючи рідну землю, встановили меморіальну дошку. Пам'ятний постамент Андрія встановили друзі. Ми з друзями вирішили встановити йому меморіальну дошку в селі Костелівка на Алеї пам'яті. Метою нашою була, щоб пам'ять про нього жила вічно. Хотіли би так по максимуму, та щоб наступні покоління пам'ятали про такого героя. Рідні згадують Андрія як життєрадісного та працьовитого чоловіка. Він понад усе любив свою родину та батьківщину. Коли почалась війна, він без вагань пішов на воєнкомат. Йому сказали, що коли треба, ми вас визовемо. Вже прийняли в тероборону Рахівську, і так їх забрали вже туди, на Донбас. Були вони в Золотому, від тих вивели, бо окруження попадали. Пішли вони на Краматорськ, було в Краматорську формування. Повномасштабну війну зустрів у Києві, де тоді перебував на заробітках. Після повернення у рідне село навіть не вагався. Одразу пішов до центру комплектування та вступив у територіальну оборону. Я подзвонив йому спитати, як там, яка ситуація, бо ну, пішли війська на Київ. І ну, процесуються розмови. Він мені каже: «Рома, мені каже, стидно, що я не захищаю зараз Україну». Він повернувся сюди і вступив у лави тероборони. Він був людина-стіна. Він завжди, коли був момент, що він захищав, у нього просто відсутній був страх. Він дуже любив свою країну, він дуже любив своїх рідних. Андрій захищав Україну у складі 101-ї окремої бригади. Під селом Спірне, що на Донеччині, чоловік віддав за батьківщину найдорожче – власне життя. Після важких боїв під Лисичанськом вони вийшли, і у селі Спірне був натиск ворога, і треба було хлопців туди. І Андрій просто сказав, там не було, не треба було всіх, Андрій просто все добровольцем визвав туди. Він, Андрій загинув від обстрілу танком. Загинув, щоб було боляче чути, не загинув не зразу, загинув у лікарі вже. Андрій не боявся глянути в очі ворогу. Йшов у бій без страху, адже знав, що захищає свою державу та дім своїх близьких. Коли, пам'ятаю, він йшов напереду, він сказав, що «Рома, я, якщо мене візьмуть у полон, як буду бачити, що мене беруть у полон, я зірву гранату себе і, каже, підпущу це». Це єдине, що він, я пам'ятаю, це з його страху. Щоразу, приходячи на це місце, рідні Андрія згадують усі найщасливіші моменти разом. Родина пишається героєм та щодня його оплакує. На цьому місці наш дід був ветераном війни. І ми з ним, з Андрієм, завжди пишалися дідом. Отак, бачите, сталося, що тепер тут Андрій. Пам'ять про подвиги наших воїнів житимуть у серцях всього українського народу вічно. Адже герої не вмирають.